Так, доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас, в общем, обща військова підготовка. Тема дими. В общем, використання димів в військовій справі, воно почалося дуже давно. Перше упоминання про використання димів під час війн, вони ще там десь в Біблії є. Але спочатку дими використовували сугубо для подачі. Дими можна використовувати і використовуються. Вони в трьох, можна сказати, три основні напрямки. Це сигнальний. І оце саме перше було використання димів. Воно описано в Біблії. І у нас, якщо хто історію більш-менш вчив, то пам'ятає, що по степу були сторожеві, такі якісь вишки, при яких несли службу там якийсь наряд казаків, і наверху цієї вишки було складено там купа горючого якогось матеріалу, дров. І якщо орда починала йти в набіг, то відповідно підпалювалось оце діло, воно диміло, через якусь відстань стояла така, ще одна, і, в общем, буквально там за годину вже в Києві, там чи де, в общем, знали, що орда пішла. Тобто сигнальні. Друга – це маскувальні. Маскувальні його властивості диму, що в димовій завісі можна замаскуватись. І третій – це отруйний. Отруйні властивості диму. В общем, першим використовували його як сигнальний. До речі, використовують і зараз. Але використовують, фактично свелося використання димів як сигнальних тільки для позначення своїх позицій для авіації, для штурмової авіації, та, яка працює безпосередньо по передньому краю, щоб льотчики або льотчики з гвинтокрилів розуміли, де свої, де чужі, ото маркується своя лінія сигнальними димами. Нам, до речі, тих сигнальних димів там понадавали, всяко різних там, різнокольорових, але зараз їх використання, як ви розумієте, ніякого немає, тому що непосередніх дій штурмової авіації прямо над порядками, над бойовими порядками піхоти, його не відбувається. Що у нас, що зі сторони москалів. Тому сигнальні дими, можна сказати, зараз у нас на фронті не актуальні. Далі, в общем, історичний розвиток від сигнального використання димів перейшли з ходу к отруйним властивостям. Теж там це часів ще за царя Панька, при штурмах деяких там крепостів, були ще якісь там горні, там де ще й печер було накопано багато. Тут були в старі часи використання
спеціальних сумішів. Ну там в основному був на базі сери. Сера була напхана, блядь, оце діло горіло і смерділо, суховайся, блядь. Ну і оцими глиняними бомбами підпалювали і закидували, блядь, або кріпость, там укріплення, або, ну якщо це була якась пещерна фортиця десь там, блядь, на востокі, блядь, то могли ото з печер викурювати таким макаром. Тобто використовували його як отруйну його дію. І досить довго маскувальні його властивості не використовувались, тому що відстань враження, ну там лук, була невелика. І, в общем-то, ну якось воно не було особи потреби. Перші, хто до Петра використовувати дими іменно як маскувальні, це були моряки. Коли з'явився вже, ну, парусний флот уйшов в минуле і прийшли оті пароплави, ну, то, відповідно, перші пароплави, вони самі по собі досить добре диміли, блядь. Ну і що, сходу і наштовхнуло на мисль, що гарно в цім диму ховатись. Ну, опять же, чому? Тому що дальність пострілу гармат значно збільшувалась. Ну і прямо от там прогрес йшов просто галопом на різні гармати великих калібрів, могли вже пуляти там на відстані там десь в 20 кілометрів. Ну, а на цій відстані, опять же, щоб з корабля попасти, ну, в першу чергу було треба точно визначити дальність до корабля противника, до цілі. Для цього були оптичні дальномери, ну, через які наблюдався отой корабель противника десь отам на горизонті. Блядь. Його треба було дуже чітко бачити. І по розміру того корабля, тим дальномером вичитувалась, враховувалась, в общем, дальність до нього. Ну і відповідно поправки до гармати, постріли. Ну і відповідно прикривши цей корабель даже невеликим якимсь завісою диму, той дальномерщик вже його або не бачив чітко і не мог його взяти, ну, захватити ото тим дальномером, блядь, або взагалі нічого не бачив. Ну і відповідно пуляти сенсу не було ніякого. Ну і опять же ж, так як все воно плавало ще на вуглю, то досить там швидко, ну, не то, що зрозуміло, воно було там очевидно, що граючись настройками котлів, ну, подачею воздуха до котла, іменно процесом горіння, можна було або збільшувати кількість дима, що ото з труби у нього йшла, або зменшувати. Ну і відповідно кожен корабель, ну і в принципі оці кораблі, отак воно і продовжилось, навіть коли кораблі перейшли на рідке паливо, там мазут і тому подобне. Але те саме, граючись настройками горіння цього діла, можна було додати диму у вихлоп. І практично будь-який корабель мог поставити димову завісу. Ну і прикрити, або це був якийсь малий корабль, ставив димову завісу і прикривав свій флот, який там програвав, або, ну, в общем, з яких тактичних прийомів могли ставити цю димзавісу взагалі любі кораблі. В общем, на суші ці дими в якості маскувальних, мабуть, перший їх от повністю, скажімо так, ну, масове використання, воно прийшлося на часи Другої світової, коли це вже, ну, було вже і відпрацьовано, і напрацьовано, і засоби були пороблені для постановки димових завіс.
і масово використовувалась під час іменно Другої світової. Причому саме от маскувальне свойство. Отруйні, в общем, відійшли, тому що вони ізобретали купу газів, які мали більше отруйні властивості, ніж любий дим. Ну, сигнальні, як би, теж вже так не особо, тому що вже вовсю були сигнальні ракети, якими позначали там своє положення. Але от що хочу сказати, сигнальні ракети, їх якби не вистачає для чіткої ідентифікації своїх позицій для авіації. Ну, тому що дуже легко ту ракету льотчику не побачити, а коли, ну, йде там от дві лінії траншей, наша і піддарська, блядь, і навколо от одної з ліній траншей затягнута якимсь кольоровим димом, йде димка, то тут вже не попутаєш, де як. З ракетою, в общем-то, можна перепутати. Ну, був там ще такий наземний сигнальний патрон, блядь, для того, щоб можна було. Ну, по суті, це невеличкий фальшвеєр, як таковий, який зажигався, давав добру, опять же ж, ну, горів він добре, блядь. Але теж це, ну, якщо тут боєць сидів, підпалив отой патрон, ну, це точкове якесь горіння, блядь. Якщо тут ще горить щось, блядь, там. Мало що може горіти, блядь, по передньому краю, то, ну, теж таке. В общем, сигнальний дим, він найбільш чітко ідентифікуємий з воздуха для дій іменно штурмової авіації, не по безпосередньої підтримки там піхоти. Так. В общем, маскувально. Причому обсяги використання димів, ну, були дуже значні. Там, наприклад, коли, ну, переправи через ріки, коли вже радянська армія перейшла в наступ, то переправи через ріки, там, через Дніпро, іначе Вісла-Одерська, коли була операція, то там оці переправи задимлювались, ну, скривалися димами, блядь, на протязі, ну, тижнів. Тобто була там, як от уже ріка, якусь переправу навели з понтонів, блядь. І от були пости, постановки, дим завіз, які ото, ну, тижні напряму жгли отут димові шашки, і оця переправа була накрита облаком диму, блядь, повністю. Ну, в Другу світову це ще були іменно, ну, більш-менш так же ж використовували, в принципі, димові завіси для прикриття дій своїх військ. Ну, а прикриття військ використовуватись вони можуть, ну, сенс який, блядь. Дими це, ну, засіб забезпечення головним образом, ну, наступательних дій своєго війська. Ну, в доктрині Союзу воно отак от було. Саме наступальних дій. Тому що використання димів, воно, по-перше, лишає можливості вести прицільний вогонь, ну і плюс там прицільне бомбометання той же штурмової авіації. Лишає можливості вести спостереження або коригування артилерії. В принципі, навіть з появою ото зараз дронів, з яких все це коректується, дими в цьому плані актуальності не потеряли, просто, ну, як би можна сказати, змінилися вимоги. Якщо образно, от у нас тут десь наша лінія оборони, і раніше можна було поставити там шашок і напустити образно перед лінією, ну і по фронту димову завісу, і вже якісь там коригувальники скрізь неї нічого не бачили.
то зараз з наявністю там дрона, відповідно, це димовий завіс, і треба накривати, ну, позиції в глибину, не тільки перед позиціями і по фронту, а накривати їх повністю в глибину, ну і теж розтягувати по длині позиції. Ну і відповідно, ну що, ну літає той дрон, а крім купи диму він ніхера не бачить, блядь. Так що актуальності воно якби не потеряло. Ну і тим паче, що навіть в інфрачервоному діапазоні оце діло теж, блядь. Ну, в общем, не проглядає він цей дим. Далі. Ну і далі ще одна функція була димів, це відволікати увагу та вогонь від напрямків, ну, основного удару. Тобто за допомогою димів могли робити, ну, хибні якісь. Грубо кажучи, там робили пару, ну, в общем-то, ложних спроб наступу з прикриттям диму. Ну і там на якийсь третій раз опять починали диміти, тут, ага, зараз буде наступ, а наступ йшов десь в стороні. Тобто використовували для введення противника в оману цього діла. В общем, оце в общих чертах, ну, якби загальний сенс використання димів. Ну, до речі, опять же, цим відео я більше, в общем-то, не скільки там от прямо навчить, скільки традиційно вас буду просити прочитати книжку, блядь, про використання димів, блядь. Я її там передиктував, в общем, значно сократив. В ітогі обсяг з тої книжки з підручника радянського ще 51-го року. Осталось 50 сторінок, які, ну, досить, ну, небагато часу треба, щоб почитати. Далі. В общем, дими. Як вони беруться, ці дими? Дими беруться, ну, є, опять же, ж, три істочника диму. Зараз все перемалюю, раніше, чим до них доберуся. В общем, три істочника диму. Це спеціальна димова апаратура, ну, яка состоїть на озброєнні хімвійськ, ну, і використовує в якості там реагента якісь спеціальні рідкі реактиви, які там в здоровенній бочці, блядь, заливаються, і через якісь розпилителі воно все йде, і в общем, димова апаратура, вона по продуктивності, ну, понятно, найгарніша. Диму вона дає, ну, досить багато і досить довгий час. З одної заправки воно димить. Ну, опять же ж, підвози оцю жижу, перезаправляй цю бочку або міняй ту бочку, і воно диміти буде ото тижнями, як на прикриттях отих переправ. Ну, але це, опять же, хімвійська, нас зараз це мало цікавить. Друге, істочник диму – це димові шашки. І третій істочник диму – це димові гранати. В общем, от оці два пункти нас і цікавлять – димові шашки і димові гранати. В общем, відрізняються вони, понятно, розміром та кількістю і часом працювання. Ну, і відповідно, яку завесу воно може дати, блядь, за який час. Сама, скажімо так, основна і розповсюджена димова шашка Радянського Союзу, ну, які, собственно, і зараз, в общем, у москалів тільки вони є, у нас вони теж є, в общем, їх вистачає досить багато. Це ДМ-11. Димовая малая, що таке 11, я хуй його знаю.
Взагалі виглядає вона повністю герметична банка, отак от з ручкою для її переноски. І в комплекті до неї, до оцієї димової шашки, йшло, ну, не до кожної, а там один на ящик, отаке мегашило, добре законсервовано в якимсь парафіном. Щось при консервації більше в совку боялися, щоб це шило не заіржавіло. Плюс йшла отака, ну, як спичечний коробок, блядь, чиркати, блядь. І должна була, ну, повинна була йти ще так називаємо спичка. Ну, а цій шашки спичку якісь балбеси підпалили, щоб глянути, що буде, блядь. Тому вона осталась без спички, але я вам її трохи пізніше покажу, як воно виглядає. Це, по суті, отакої длини термітний, ну, стержень з термітного составу. Ну і на головці запалювальна суміш, яку можна підпалити за допомогою тертя, там, коробка спичок або от цієї херні, що в ящику була. В общем, щоб її запустити, нахера оце шило. На шашки, он, бачите, такі поглиблення проштамповані. От у ці проглиблення треба було пробити оцим шилом, блядь. Пробити по кругу і одне по центру, блядь. Ото в центральний отвір, що получався, вставлялась ота, отой сірник термітний, а через оці отвори воно потім дим пускало, блядь. В общем, шашка оця. Вага цієї шашки десь 2,2-2,3 кілограма. Із них 1,9 кілограма там суміші, яка дає нам дим. В общем, розгорається це діло десь 30-40 секунд. І потім виділяє дим, ну, димить, десь 5-7 хвилин воно димить. В общем, як димить, зараз на картинках подивимось. В общем, є один нюанс по всім, да практично по всім димовим шашкам. Якщо воно довго лежало, ну а воно якби довго лежало, і ота суміш, що в ній там слежалась, то вона може взірватись. Ну, при розгоранні. Ну, взірватись не так, як там вибухівка взривається, а просто тепловий взрив, який розвалив цю банку. Тому підпалювати оцю шашку треба яким макаром. Треба, от бачите, тут шов з одного боку, ставити її оцим швом від себе, що якщо вона лусне, щоб ото туди, подалі від себе. Ну і плюс, щоб воно більш доцільно диміло, то ставити її потрібно з невеликим отаким нахилом в сторону туди, куди ми збираємось. Ну, куди у нас йде вітер, куди ми будемо дим пущати, блядь. Ну, а взрив, в общем, просто проїсходить бурне горіння отої речовини, що там, воно не вспіває виходити через ці отвори і може розірвати оце діло. Коли воно горить, нагрівається досить гарно. Плюс ще іскри там летять з тих дирок. Тому теж таке, якщо використовувати оці шашки, то місто, де ви її будете встановлювати, треба очистити, щоб не було там в радіусі, ну, бажано метра півтора від неї, щоб не було нічого особо гарючого, бо іначе ви можете устроїти у собі пожежу прямо на позиції. Якщо там купа, ну, сухої трави і не хотіть, щоб воно теж загорілося і додавало диму, то треба, в общем-то, почистити, блядь. Тому що гріється, ну, досить сильно воно гріється, летять іскри, підпалити, якщо його в траву поставити, в сухостой, гарантовано загоріться. В общем, оце, жарю, основна шашка. Москалі їх використовують зараз на фронті досить багато оцих шашок. Вони використовують дими. Досить активно використовують дими, прикриваючись. Ну, використовувати їх можна, трохи вже говорив, там, ну, багато
сенсу. Тобто можна їх використовувати при якихось переміщеннях військ, перегрупіровки. Тобто поставив димову завісу і під прикриттям там кудись щось тягаєш. Можна поставити дим завісу, і поки вона стоїть, а стояти вона може тижнями, буде все залежати тільки від своєчасного підкидання слідуючих димових шашок туди. І під прикриттям димової завіси покопати, там зробити укріплення, вкопатись, блін, дажі порити, ну, в общем, закріпитися, блін. Ну, опять же, атакуючі дії, блядь, то, що в Савку було основне, атакуючі дії, прикриватись теж димовою завісою. В общем, москалі їх багато використовують, от саме оцих ДМ-11-х. Ну, у нас вони, як би, теж зустрічаються, тому, якщо зустрілись, не треба викидати, штука, в общем-то, і непогана. Далі, слідуюча, ну, з тих, як би, ну, по характеристикам. В общем, як димить оця димова шашка ДМ-11, одна штука. Вона дає десь 75-100 метрів, і на кінці ширина 15-20 метрів. Отаке облако дима дає одна отака димова шашка. Ну, відповідно, можна це діло, якщо треба збільшувати, то поставив три шашки з проміжками між ними метр-півтора. І від тих трьох шашок йде три струменя диму, які отам на фронті вже сливаються в один єдиний. Вони дають, ну, відстань та саме 152-200 метрів, але вже 30-40 метрів по фронту, ну, повністю непроницаєма димова завіса, скрізь яку вже нічого не побачимо. Опять же, якщо ми плануємо прикритись і вкопатись, то оці три шашки ставляться за нами. І отут посередині оці димової завіси, ми отам, прикриваючись димом, галопом копаємо, що є дурі. Ну і відповідно призначені за ту дим-завісу солдати підкидають туди більш свіжі шашки, ну, щоб дим-завіса була без розривів постійно, поки в ній є потреба. Далі. Ну і далі теж трохи по тактиці використання цих ДМ-11. Якщо, ну, от, стандартні з підручника схеми, більш детально почитаєте. Але для общого розуміння, як їх використовують. Прикриття наступу. Якщо планується наступ фронтальний, ставляться ці ДМ-11 на отій відстані 75-100 метрів, що вона димить при фронті, ну, фланговим до наступу. І які дають, ну, добру завісу, яка дозволяє скритно для противника, ну, від оптичного наблюдення і головне від вогня, тому що ніякі там ПТРК, ніяка стрілецька зброя, ну, це все відпало. Видвинутись, ну, на рубеж, скажімо так, наступу. Далі. Те саме можна зробити, тільки ото, як показував, то на тому малюнку група з трьох шашок ДМ-11 і дадуть, ну, практично те саме. 150-200 метрів по фронту, пелену, яка прикрує початок наступу підрозділу, блядь. Так само вона може прикрити і початок відступу, якщо треба, допустим, кудись, ну, всяка ж буває, треба відступити, то щоб не відступати під вогнем, блядь, підпалили ті шашки, дождались, поки воно поставило завісу, і бодро куди-то відходимо на запасні позиції. В общем, щоб було єдиний, ну, недолік оцей ДМ-11,
Вона, бачите, досить мала, там ета. Недолік їх треба дуже багато, блядь. Щоб було розуміло, наскільки їх багато треба, блядь. Є у норми використання димових шашок, оцих ДМ-11, на 1 кілометр фронту на 1 час постановки димової завіси, блядь. Так от, при благоприятних метеорологічних умовах і направлення ветра у нас фронтальне, то є від нас, допустимо, на противника, їх на 1 кілометр, на 1 час димової завіси потрібно 600 штук. Ну, відповідно, коли косой перед нами, трохи зменшуються там до 500. При фланговому там ще менше 300. Ну, а при неблагоприятних умовах, то є сильний вітер і тому подобне, то їх вже потрібно в два рази більше, 1200 штук. Тобто 1 кілометр фронту, в наших умовах це містами і взвод може тримати, ну, якби рота, але буває всяке, то бачите, щоб 1 кілометр на 1 час. Тобто кількість їх треба, ну, просто сумасшедша. Оце головний недолік оцей шашки. Ну, другий, правда, недолік, треба долбати дирки, треба підпалювати вручну, блядь. Ну, ця шашка, по суті, її придумали в Другу світову, і з Другої світової вона ніхера ніяк не змінювалась, блядь. Типа того. Далі. В общем, оці недоліки, блядь. Попиталися в совку прибрати, зробив УДШ, уніфіковану димову шашку. Ну, уніфікована вона, бачите, що уніфікована? Тому що уніфікована вона з міною ТМ-62. Тобі ж взяли корпус міни ТМ-62, тільки туди напхана не вибухівка, а напхана ота суміш, яка дає дим. Ну і друга горловина зроблена. Вона більш маленька, і плюс там не стакан для вкручування підривача, а наоборот виступає, ну, скажімо так, її підривач, який ото пластиковим якимось пробкою прикритий. А так виглядає, ну, по суті, це корпус ТМ-62. Тобі ж воно і виглядає як міна, і оцією душа димової шашки люблять там новачків пугати, блядь. В общем, ця шашка важить вже, по-моєму, 11-12 кілограм, диму даєш ухавайся, блядь. І головне, її система запуска. Не треба в ній долбати ніяких дирок, вони там вже отут надовбані і прикриті ото фольгою. І плюс в ній дві системи запуска. Перше, це оце торчить байок, він зашплінтований. Можна запустити її вручну. Для цього витягується шплінт, і по цьому байку треба в'їбати якимсь першим попавшим бревлом зверху. Воно накалює там піропатрон і йде розгорання цієї шашки. І другий спосіб її підпалити – ото смотані провода. Розматуються провода, до них, ну, в'яжуться до мережі або там підключається, ну, будь-який істочник живлення. І від імпульсу електричного току воно запалюється і починає горіти. От особливо оце, що у нього є електропідпал, дає можливість її використовувати для прикриття будь-якої техніки. Ну, навіть не броньованої, тобто навіть на якийсь пікап, на задницю можна прив'язати оцю шашку. Ну, прив'язати, тільки майте на увазі, що вона теж гріється, вона добряче, коли димить. Тобі ж в'язати треба не мотузками, бо перепали і відпаде. Тобто її можна прив'язати або зробити якусь корзину під неї, туди вкинути, провода завести в кабіну, і якщо вдруг, ну, ви десь там, ну, опять же ж, від тактичної потреби, або треба прикрити щось димом, або себе прикрити димом, то можна прямо в кабіні там під, ну,
поставити якийсь вимикач, підключити провода до живлення самої машини, клацнув, воно підпалилося. Проїхав трохи вперед, остановився, проїхав взад, і ти вже повністю в димовому облакі, ну і, в общем-то, машина потерялася, її не бачить. Якщо, допустим, там в аналізатор побачили, що з'явився ФПВ, то от як варіант, можна прямо зникатись нікуди. Ну, гола степь там. То от варіант сховатись від того ФПВ, оця димова шашка встановлена на техніку. Вона дозволяє це робити, димить вона, розгорається досить швидко, і димить вона, ну, хорошо димить і досить довго, блядь. Оці ОДШ, це були совкові, у нас можуть зустрічатися ще отакі ОДШ, це вже, ну, наші ОДШ, які розробили там, ну, якась фірма, не державні. Тобто це розробка якоїсь фірми ще до повномасштабки, там 21-й рік начебто. Якусь кількість їх навіть Міноборони тоді поставляли, але що з ними зараз, я не знаю. Сподобляється наша Міноборони їх закупати, не сподобляється, ну, можуть якби зустрічатись. Воно відрізняється самою банкою. Поміж банка тут просто отакого плана, як оця, тільки більшого діаметра, не уніфікована сміна. А в остальному все те саме. Тож або механічне, або електричне спрацювання, диміть так само. Так що може бути ще отаке зустрітись. В общем, оця ОДШ, ну, опять же, на позиціях теж удобно. Їх можна заздалегідь наставити, попідключати. І в случаї, там, якщо почали крити вже досить сильно, відповідно, через одну, або як там, скільки їх наставив, врубив, прикрився дим-завісою. Ну, в общем, коректировка з БПЛА на цьому закінчилась, блядь. Бо крім диму ніхто ніхера нічого не бачив. В общем, оці шашки, вони дають дим білого кольору. Ну, от основні, чомусь багато хто вважає, що чорний колір, ну, краще в цьому плані. В общем, там в підручнику теорію почитаєте, що і як там маскує, блядь. Але чорний колір диму, він ліпше всього його використовувати для, ну, як би для введення противника в оману, для імітації підпалу позиції або техніки. Ну, це зараз дійдемо ручні гранати, там більше ручні гранати, що якщо б'ють по техніці, то можна там викинути ручну гранату на броню чорного диму. І ото чорне облако буде показувати, що ця техніка вже палає, на ділі ні. Для маскування саме от військ і тому подобного, білий дим, він більш доцільний, ніж чорний. Тому оці шашки, що 11-та, що УДШ, вони білого. Ну, плюс ще є великі димові шашки, це так називаємо БДШ. БДШ, вони там є 5-та, є 15-та, 40 кг бочка, ця, по-моєму, 46 кг бочка. Оця шашка ставиться на броню, тобто ото на танках. У нього на жопі, блядь, дві бочки. Оце БДШ-5. І, відповідно, танк може ставити димову завісу. Теж воно електропідпал її, провода заведені на пульт танка. Можна з пульта підпалити, поставити тим завісу і в ній сховатись. Або прикрити наступ там піхотного підрозділу. Тобі ж танк проїхав, розтягнув димову завісу, і під її прикриттям піхота підібралась,
ну, практично в притул вже до позиції підарасів, блядь. Тому що без неї прийдеться оцей весь напольний участок проходити під вогнем противника. Так що отаке використання. Можна використовувати для таких цілей зараз оці дрон-тележки маленькі. Те саме, не тільки як камікадзе або ще щось там кулемет на нього ліплять. Може, ну, від ситуації бути значно більш гарним і використання не під там кулемет, а поставити на неї там оцю большу димову шашку у танкістів там взяти. І те саме, прогнати оцю тележку, блядь, і поставити димову завісу, прикрити свій підхід до позиції противника. Тобі ж, ну, треба думати перед тим, як щось зробити, думати і обов'язково думати в плані використання димів для прикриття своїх дій. Наступу, відступу, маневру, перегрупуванню якихось там фортифікаційних дій, розміновування те саме, якщо треба розміновувати, отут стоїть у нас перед пидорасами мінне поле, то те саме, можна поставити, блядь, димові шашки, блядь, зібрати купу і накрити оце все димами, і в димах сапери проробляють тут прохіди, блядь, в цьому мінному полі, не зображаючи із себе мішені, блядь. Ну, тому що дим, сапера там видно не буде, але, скажімо так, над землею там остається проміжок без диму, тобто досить перед собою, ти все бачиш, тебе не бачать, ну і ти не бачиш. Тобто, ну, працювати теж треба, хтось розміновує, хтось поруч з автоматом його караули, бо, може, підари теж полізуть, блядь, от сюди, бо... Ну, розуміють, нахіра це зроблено, блядь. Але від ФПВ, скидів ви прикрити будете. Ну, і от я жорю, оцю БДШ, ну, вона важка, 40 з гаком кілограм, на гарбу не потягаєш. Але на тележці аж запросто. Прогнати перед своїми позиціями. Та просто, якщо воно знайшлось, то теж її там десь трохи прикопали вдоль позиції. Якщо жопа підпалила, воно вам там все задиміло, блядь. І плюс ще один нюанс ото по кольору, блядь. Ну, опять же дим. Ви ото будете дишати всім-всім дівом, блядь. В общем, білого кольору дими. Це там якась антраценова суміш, блядь. От, до речі, да. Вона коли горить, то розвиває температуру 350 градусів. От, що я казав, що гріються вони досить добряче, ще і іскри летять, блядь. І, а от дими чорного кольору, блядь, там в якості димообразуючої речовини якась метал-хлоридна суміш, яка гріється аж до 800 тисяч градусів, тобі ж це. І головне, воно коли горить, там як побочний якийсь ефект образується в цьому облакі дима, невелика концентрація, ну, при бойової отрути. Не помню точно, там чи, то ли фазген, блядь, то ли синільна кислота, от вже не пам'ятаю ту хімію, ну, от що з цих, по-моєму, фазген. В якоїсь там дуже невеликій концентрації, але він присутній, в отому чорному диму. Ну, собственно, тому в інструкціях до димових шашок чорного кольору, там скрізь було прописано не використовувати в замкнутих там приміщеннях десь, тому що в замкнутому самому траванутись аж галопом. Відповідно, от те, що ще раз казав, що чорні дими, я б не радив їх використовувати. Шукайте біль. В общем, димові шашки. По димовим шашкам, ну, наче все. Основне розповів. І тепер переходимо до останнього, до димових гранат. В общем, в Совку було, ну, якби два типи. Основна це була отака о, димова граната РДГ-2.
Ну, ручна димова граната, РДГ. Чого два, не знаю, мабуть, з другої спроби вийшло. Виглядала отак АУ. Їх було, ну, і вони були помарковані. Буква Б – це білий колір. Бачите мені. Могла бути, ну, відповідно, 2Ч чорного кольору. І була ще група гранат цілком, РДГ-2Х, ну, що там Х означало, я вже не пам'ятаю, і РДГ-2П. Оці просто от картонний циліндр, а там вже, ну, Савок питався зробити її більш удобнішу для використання, вона була більш коротка, корпус був, мог бути і не бумажний, металевий. І головне, що там був тюрочний запал, тобто пробка, відкручувався ковпачок, і там кільце зі шмуралкою висмикнув і кинув. Но оті дві, Х і П, вони теж ото виділяють фазген в своєму димі. Тому я б не радив їх використовувати, якщо вдруг знайдуться. Ну, це стандартна савкова граната, блядь. В общем, як воно працює? З двох сторон, бачите, шмургалки є, як водиться. Щоб її, ну, в общем, підпалити, треба потягнути за цю шмургалку. О! Оттуда, он, бачите, кришка зірвалась, і в руці осталось он черкало, яким ото треба черкнути, ото сірник отой. Обов'язково треба було зірвати ще й цю кришку. Звільнити отвори для виходу диму. Вони тут он, з двох сторон. Якщо її не взірвати, то її теж розривало. Ну, вибухала вона, її розривала, блядь. В общем, теж, якщо, ну, а вони старі вже як говно, можуть, якщо суміш там слежалась, то може її розірвати, вибухнути. Тому тримати її в руці, ну, і заборонено, і якби і не треба. Тобто, чиркнули в головку, воно тут зайнялось, і сходу її кидаєте. Оце діло. І зараз я вам... Як і обіцяв, покажу, як виглядає так називаємий сірник. О! От у нас осталась суміш, отак виглядає сірник, так називаємий. Ну, що сірник, тому що виглядає, бачите, як сірник. Тобто оця головка у нього тут суміш, яка реагує на тертя, а далі йде термітний стержень. І от такий самий сірник, він ото йде в комплекті до ДМ-11. Пробивається дирка, і оця штука вставляється отуди, ну, повністю на всю довжину оцій димової шашки. Ну, і по виступаючому оцьому треба чиркнути, щоб воно зайнялось, блядь. Собственно, оце весь устрій ці гранати. Внутрі там осталася, ну, спеціальна якась димова суміш, блядь, яка ота антраценова, блядь, яка з нею ще й сипеться, блядь, через ті дирки. В общем, гранати. Важить воно 600 грам. Суміші там десь 300-350 грам. Розгорається вона 5-10 секунд, а горить десь хвилину-півтори. Але от один нюанс є. А, ну, димову завісу воно дає десь до 30 метрів, оця шашка. Ну, як вони димлять, я знімати не буду, бо подивився там на Ютубі цього вже добра, хто їх тільки не підпалював. Хто не бачив, в общем, набираєте в Ютубі назву шашки, блядь, і дивитесь, як воно димить, блядь. В общем, нюанс з цими шашками, з усіми, ну, з гранатами. Ну, з шашками теж, ну, з шашками воно не так, скажімо так, критично, от з гранатами. То, що по нормативам пишуть, що розгорається вона 5-10 секунд, то це піздюж, блядь.
розгорається вона значно більш довше, блядь. Якщо оце горить вона хвилину-півтори, то найбільше її димовиділення, ну от, найбільше вона димить, десь останні секунд 20-25. Тобі ж, якщо ці гранати, саме гранати, ми використовуємо для прикриття якихось своїх там дій, блядь, то кинути гранату і через 5 секунд побіжати, це хуйова ідея, ця граната ще тільки-тільки, блядь, бздіть починає. Тобі ж треба витримувати проміжок, блядь, при використанні саме ручних гранат. Тобто кидається граната, ждемо, коли вона розгориться і почне активно виділяти дим, і тільки після того починаємо переміщуватись. Єдині гранати, які лишені цього недоліка, це гранати на білому фосфорі, блядь. Ну, у нас таких немає, блядь. Такі гранати були, ну, вони якби і є, але навіть зараз не в армії, а десь на складах в Штатах. От у них були гранати, розроблені досить давно, ручні гранати. Які, дай Бог пам'яті, М15 вона називалась. І маркувалась, ну вдруг зустрінеться, на ній ще отак було написано. White фосфор, білий фосфор. От оця граната, вона там трохи по-другому працювала, американці. Вона саме взривалась і розкидала, от, от точки, де вона плюхнулась і взірвалась, розкидала шмати отого білого фосфору, які дуже інтенсивно горять і виділяють дим. Тобто, від моменту взриву до того, що оце вийшло повністю димова завіса, там уходило, ну, уходить досить, ну, небагато часу. Для от тих, які просто горять, часу потрібно досить багато, блядь. В общем, основна совкова. Головний її недолік був от її довжина. По вазі вони менш-менш всі однакові, але оця от длинна, то есть її кудись, ну, таке. Але, давайте розглянемо в двох словах, щоб я вже закінчив з радянськими этими. Був ще в Радянському Союзі отака штука, називався зажигательно-димовий патрон, блядь. Ну, він якби був не частий, але хуй його знав, вдруг вам зустрінеться. Виглядав він як, ну от, стандартна його версія совкова, як сигнальна ракета або сигнал тієї хімічної тривоги, блядь. Ну, тобто, одноразова ракета, блядь. Тільки у неї сабух на другому кінці теж, бачите, був ковпачок. Відкручувався або той, або той. Один відкручувався, і воно працювало як димова граната, висмикуєш і кидаєш. Воно димить і попутно щось може підпалити, бо полум'я дає багато. Другий ковпачок відкручувався. І можна було його вистрілити як ракету. Ну, оцей дим, блядь, з вогнем. Але віддача була досить серйозна, тому оцей патрон, його потрібно було вперти там кудись в цівку автомату, жопою оцим закраєною, вперти, обхватити рукою, щоб віддача прийшлась, ну, на металеву частину автомата, який відповідно другою рукою утримується. Тому що тримати її так і смикнути, ну, воно гарантовано полетить з руки, не хвати особо зусилля її втримати, вислизне і їби, блядь. Також оцей патрон, більше там до кінця совка, він мог йти без оцього додаткового ковпачка, без, ну, якби системи іменно кидання. Тобто спрацьовував тільки як ота ракета, але обов'язково з упором в щось, блядь. Так що, якщо попалась от подобного плану ракета, читайте, що на ній написано, щоб це не був зажигательно-димовий патрон. Ну, ото совковий. У москалі його зараз трохи переробили, він виглядає у них отак, о, може в трофеях десь попадеться.
повністю металевий корпус, осталась кришка, отож, стюрочним запальником смикнути і кинути. А з другого боку у нього там електроконтакт. В общем, цю штуку можна кудись, я не знаю, куди вони її там планують переробляти, ну кудись на техніку, мабуть, ставити, блядь, щоб електричним імпульсом її ж спрацьовувати. Ну, скажімо так, диму воно дає не дуже багато, блядь, тому димова граната значно ліпша, ніж оце діє. В общем, це Савкові. Як планувалося, ну, використовувати ручні гранати, блядь, оці, в Савкової армії? Тобі ж, ну, по-перше, планувалось, що димовими оцими гранатами буде, ну, для забезпечення дій відділення, ну, взвода, роти, блядь. Планувалося, що в кожному відділенні три бійця будуть нести на собі 10-12 отаких гранат. Три бійця з відділення, 10-12 гранат, ну або 3-5 димових шашок ДМ-11, оцих, блядь. І оці три бійця, вони саме димами підтримують дії свого підрозділу, блядь. Ну і попутно потрохи у них оце діло скінчається, як скінчилися оці димові шашки, то далі вони виступають просто в ролі звичайних автоматників. В общем, використання. Ото ті дві бійці, ну тут ото два намальовано, видвигаються від цього підрозділу на відстань 50-75 метрів. Ну, самих негарних туди, як водиться, підбираємо. Кидає кожен по три гранати. Вітер у нас дме, бачите, отуди. І оці гранати роблять димову завісу, яка прикриває відділення або там взвод при висуванні на наступ. Ну, це ми розглядаємо тактичні схеми, як можна використовувати, вірніше, як треба використовувати ручні гранати, блядь. Далі, вітер у нас косой дує, отак, о. Те саме, тільки збільшується кількість кинутих гранат, і на косую, і кожна димить, і виходить, он, більш-менш, відстань 8-10 метрів між гранатами. Тут було при отакому вітрі 15-20 метрів, більше, в два рази практично більше відстань між гранатами. При косому треба вже їх кидати більше. Ну і те саме прикривається наступ або відступ, або маневри підрозділу. Далі, вітер, ну, понятно, що головний фактор вітер. Фронтальний вітер, блядь, дме отуди о, на противника. Те саме, кидається групами по три шашки, 5-8 метрів між шашками. Получається сплошна завіса. Вони від кожної шашки накладаються одна на одну. Ці завіси, получаємо сплошну, блядь. Опять же, все оце підручнику, яку я там в коментарях прикладу. Посидіть, подивіться, порозглядайте. Оці схеми, їх буквально бачите всього-навсього, ну, 4 схеми, блядь. Які на всі случаї життя далі, блядь, вам. І по суті вони міняються тільки від того, куди дме вітер, блядь. Тут вже фланги. Ну, то ми фронт маскували. Фронт підрозділу. Тут слідуючі дві тактичні схеми маскуємо фланг. Від флангового вогня противника, блядь. Щоб не перебив підрозділ, поки він видвигається. Те саме, на якої відстані кидаються ці димові шашки, ой, гранати, щоб прикрити дії підрозділу. Відповідно, вітер попутний, вітер зустрічний до підрозділу. Ну і окрема схема, щоб трохи міни зацепити, блядь.
тактична схема прикриття підрозділу, коли знаходиться мінне поле. Тобто йде танк з тралом, наїхав на міну, воно бахнуло, тобі ж знайшов передній край мінного поля. Замість того, щоб йти далі і взриватись на ньому, він повертає, включає обі свої тілі по черзі, більші димові шашки і чеше паралельно якби мінному полю, ставлячи перед ним димову завісу. Відповідно, прикриває у всіх остальних, хто йшли в наступ за ним. Під прикриттям всі цим дим завіси до мінного поля видвігаються сапери, які, опять же, під прикриттям диму та піхоти починають проробляти в ньому прохід в тому мінному полі. Піхота, відповідно, підкидує димові гранати, підтримує дими, поки десь якось техніка, ну, десь тут вона, бачите, пішла шукати кудись прохід, обхід мінного поля. Ну, так як ми скалі їх накопали, то техніка, скажімо так, очікує далі пророблення проходу. Ну, очікувати його теж має, ну, доцільно під прикриттям димів. Ну, то ми не касались, це танкістів, ну, кожна бронетехніка обладнана теж димовими гранатометами, і, опять же, непогано здобути у ту УДШ і прив'язати її, блядь, там, до техніки в якості додаткового істочника диму. Ну, єдине, чого нема в тому підручнику, це використання димів в містах, тобто, де має якась застройка. Ну, там схеми досить прості. То, що постійно зустрічається, тобто, якісь перехрестя. Там у підарасів є вогнева точка, а то і не одна, блядь, стоїть. І пройти оцей відкритий участок під вогнем, ну, практично неможливо. Стандартна, як би, ситуація. Ну, підрозділ у нас наступає от отсюда, йде. Ну, понятно, пару димових гранат кидається з-за вугла от удаву, зробило в облако, під прикриттям можна підскочити, кинути ще парочку туди, і отут от задимляється повністю оцей прохід. І під прикриттям цього дима швидко проскакується оцей прострелюваний участок, відкритий, блядь. Поки москалі не бачать, ну, пуляти на обум вони там уже і будуть, вірніше, і будуть, але прицільного вогня вести, понятно, не зможуть. А це ж різне діло, коли по вам прицельно пуляють, або коли пуляють просто так, блядь, кудись, туди, в купу диму, блядь. Тобто, основне. І плюс в застройці, та й в принципі в розвинених вже системах польової фортифікації з якимись там входами, ну, з норами, входами в бліндажі, в общем, коли все вже пішло під землю, то тут виходить, опять вспоминаючи саме начало, виходить в першу чергу використання диму як отруйного. Тобі ж любі, там, ну, стоїть якась будівля, підараси засіли там десь в підвалі, блядь, ну і прочосувати підвал, заняття, скажем так собі, блядь. Ніхера не видно, можна повбивати один одного, москалям відстрелюватись досить просто, ждати, коли допомога дійде. То те саме, кинути в той підвал їм, накидати димових шашок, і вони або самі відтуда повилазять, блядь, або позадихаються там нахер, блядь. Так само воно працює і з бліндажами, блядь. Тобі ж закинути туди одну-другу димову шашку, блядь, щоб воно там не диміло, дишати бути нічим, повилазять, блядь. Відповідно, там ото теж москалі були хвастались, показували там десь на третій лінії мега-укрепрайон, де всі от окопи були перекриті
повністю зроблена криша над ними з якоїсь там гофра, блядь, гофра металу чи чогось. Так от теж, таку позицію, вона гарно у них виглядала, але її досить просто брати, блядь. Достатньо в любому одному місті, ну а після там обстрілу любого першого, якась дирка добуде в той гофросталі. Ото в ту дирку кинути туди одну таку УДШ, і вона оці всі там катакомби задиміть їм так, що вони з тої мега своєї споруди, опять же, самі повилазять. Воно красиво виглядає, але отакого перекриття робити, ну, не треба. Тому що наші зараз теж можуть скопіювати і таку дурь зробити. Тобто сенсу цього перекриття, ну, з любої там дошки, жесть, від обстрілу ніякого, тому що уламки дерявлять, це все, ну, просто що є, що нема. Але при попаданні під оцей навес любої хуйні, яка горить і димить, весь дим останеться отам. І потравитись швидше, ніж, блядь, воно провітриться. Тому всі оці ходи сполучені, тому подобне, все, що понаривали, робиться, да, якийсь там каркас понаружи, але накриватися воно все повинно димовими сітями, які якби проницаємі для диму, блядь. Тобто маскувальні сітки, а не сплошна якась криша, блядь. Ну от в місті, скажімо так, оце основна суть використання, прикриття своїх кудись переміщень, підходів, відходів, блядь, саме димом, блядь. Прикриття від дронів. Те саме, якщо навіть бачимо, прилетів ФПВ, ми десь засіли, ну, якесь укриття у нас є, але розуміємо, що зараз нас тут ФПВ і в'їби, блядь. Кидаємо одну-другу шашку, накриваємо все купай диму, блядь. ФПВ, по-перше, дуже багато літати не буде, по-друге, ну, в общем, у вас є хоч якийсь час кудись їбати, блядь. Прикрившись димами, блядь. До речі, отакі дії от москалів я бачив, блядь. Коли там ФПВ прилетів, але не в'їбав, ну, не попав, не зачепило. Вони тут же викинули три димові шашки, поставили димзавісу, і під прикриттям цієї димзавіси, вони там ховались за якимсь танком, блядь, підбитим, під прикриттям димзавіси з'їбали кудись в сторону, в якісь там руїни. Ну, тобто були досить навчені москалі. В общем, ще раз, прочитайте той підручник, з якого я вам от цих тактичних схем і насмикав, блядь. Ну і далі, в общем, ці димові шашки, гранати, тільки, які можуть зустрічатися, ленд-лізовські, що нам тут подогнали, може зустрічатися отака димова граната фінська, йде отак окремо. Чому окремо? Тому що бачите, отут отвори, ну, там є какая-то мембранка, от через ці отвори дим буде йти. Але, скажімо так, якась тонка. І головне, вон пробка, поки вона завінчена, воно більш-менш герметично. Тому що он вже, бачите, он суміш і болтається он в неї, блядь. Тобто, такий не особо захист від вологи, а любі оці суміші вологу тянуть гарно. А коли оцей запал туди вкручений, блядь, тут ніякої герметизації нема, і відповідно вологу воно потроху тянути буде, блядь, оце діво, блядь. Тому споряджати її от повністю, ну, має сенс, коли вже от зовсім на бойових, або там мета саме. Ну, предполагається, що будете використовувати, бо інакше може ота от херня відсиріти. І вона у вас диміти буде погано, блядь.
Диму воно дає теж білого кольору, дає ця граната практично так само, як і Савкова. Ну, перевага в тому, що вона, бачите, вага теж одне і те саме. Вона менша за розмірами, і ну, не треба нічого підготовчих операцій. Тобто запал стандартний, натівський, ну, як від ручної гранати, тільки замість детонатора вкручений, ну, це якби запалювальний патрон. Працює він теж від накола, але отут дає потім багато полум'я, яке нам підпалює. До речі, використання ФПВ, якщо, ну, для скидів і тому подобного, якщо робити якусь запальничку, то це готове заводське рішення для ініціації будь-якої запалювальної бімби, блядь. Єдине, що теж треба робити якийсь хрестик, який буде тут тримати, і при ударі, який буде розламуватись. Ну, як звичайні гранати кидаємо. Тому що у димових гранат натівських, отаких ВО, у них сповільнення менше, у них 2 секунди. Тобі ж висмикнув кільце, кинув через 2 секунди вже спрацювання. Щоб воно ще в польоті там, ну, в общем, не бахнуло, лучше робити якийсь хрестик і при ударі стукнеться, розвалиться, відлетить в речах 2 секунди і воно все горить у вас. Так що, можливо, така граната зустрічатись. Ну, непогана граната, але оце, що її треба трохи того. Теж треба маніпуляції трохи зарані. І може зустрічатись отака граната американська, М83, блядь. Йде вона от в такому, в такій упаковці, блядь, заклеєна лентою. Ну, транспортна упаковка, знімається картон, і далі витягується сама граната. І вже оцю гранату ви кудись там в підсумок і ховаєте, а не всю цю, блядь, байду. В общем, дим вона пускає отут через жопу. Там є отвір, який заклеєний отут шматом скотча якогось. При спрацюванні воно пробиває і димить через оце. Теж корпус гріється, але ну, не так бадьоро, як я б сказав, на Савкових, блядь. Ну, запал тут, опять же, стандартний натівський, все те саме, блядь, завинчено, дай бази, в общем, блядь. Ох, зірвав. Бачите, то ж те саме. Відрізняється від бойового до саме гранати там протипіхотної, от саме оцим, що це іменно запалювальний патрон, а не детонатор. Ну, там у них і маркировка різна, блядь. Трохи, блядь. Теж працює він десь 1,2 2 секунди. Тобто сповільнення значно менше, ну, менше ніж у бойових, блядь. Ніж у бойових. Димлять, ну, я б сказав так, по відчуттям, оця димить трохи ліпше, ніж Савкова. По габаритах, бачите, воно, в принципі, практично те саме, це навіть трохи більше натівське. Ну, в общем, удобніше значно, ніж Савково, блядь. Тому, в общем, теж дуже рекомендую, блядь. Дуже рекомендую озаботитись нарити оцих димових гранат. Ну, і як на мене, то взагалі у кожного бійця повинна бути, якщо це ми піхота і напередку, повинна бути дві отакі гранати. Ну, димові. Або такі, або такі. Ну, тобі ж натівські. Якщо жопа нічого нема, то хоча б пару Савкових. Ну, як використовувати, на пальцях трохи розказав.
що да як, ну, теж, до речі, написано не використовувати в закритих приміщеннях, використовувати захисні маски, ну, протигази, блядь, типа того. Так що викурювати москалів, собственно, теж цими можна. Димить вона непогано, ця американка, блядь. В общем, щоб у кожного бійця, ну, не так, як в Савку, що три бійця з відділення, але з мішком гранати, блядь. Я б робив по-другому, щоб у кожного бійця було парочка оцих гранат. Ну, якщо підрозділ в обороні, то там вже треба займатися його з інженерним, так би, забезпеченням, в тому числі у начальника хімвійськ, в общем, бригадного, блядь, виключити на підрозділ то димові шашки. Ну, лучше у ДШ. Ну, хоча б оці. На случай, в общем, прикриття всього розташування підрозділу. Для тактичних дій, там, відділення, взвод, штурмова група, от ручні гранати використовувати. Схеми розповів, дими розповів, гранати показав, підручник викладу в коментарях. В общем, навчайтесь, дими дуже, якби, гарна штука. Військової справі. І москалі їх використовують, і багато використовують. До речі, теж, блядь, ото, як ми їм в Єбаті по Криму, там, по їхньому мосту питаємося, що вони на кожну повітряну тривогу ото і свій мост починають дим завісу ставити. Нахера оце, забув ще розказати, це, в общем-то, діло вже військових адміністрацій, не військових, але військові адміністрації, у нас, походу, блядь, хер про це ніхто не чув, блядь, що таке буває, блядь. Буває ще задимлення стаціонарних об'єктів, блядь. Ну, то, що я казав, переправи, ну, окрем переправ, це можуть бути мости, що роблять москалі ото в Криму. Це можуть бути великі промислові здання, електростанції, теплові станції. Ну, в общем, те, по чому то москалі зараз і хуяють, що й дурі, блядь. Для цього були МДШ шашки зроблені, блядь. В общем, вона теж здорова бочка, навіть десь кілограм 45 ваги. І вона дуже довго диміла в порівнянні там, ну, з БДШ, з більшими димовими шашками. Вона одна штука диміла десь 17-18 хвилин. І от об'єкт, ну, допустимо, у нас електростанція там теплова, там з трубою. Кожен об'єкт повинен був, ну, заздалегідь, робилися пости, розставлялися оці шашки, там, блядь. Відповідно, сиділо там пару бійців, відповідальних або з гражданської оборони, за підпал тих шашок. І коли об'являли повітряну тривогу, їхня задача була або електрично підпалити оце діло, або пробігтись, почіркати оці всі шашки. І оцей об'єкт накривався сплошною хмарою диму. Нахера це було зроблено? І для чого? Ну, раніше, понятно, ніяких бомбардувальників я вже не бачив. Нахера москалі зараз це роблять? Хмара диму повністю скриває об'єкт від любого лазерного цілевказання, якщо літає, наприклад, якийсь підерський орлан, блядь. І на борту у нього станція лазерної підсвітки цілі, блядь, то він ніхера нічого не підсвітить. Ніякий, відповідно, там коректуємий, ну, по лазерному випромінюванню снаряд, Краснополь або міна від тюльпана, отут смільчак, блядь, яка теж летить на
як тот самий, підсвіченою лазером ціль. Вони вже сюди не прилетять. Вони її не бачать, дим не дає можливості. Сриває лазер на це наведення. Ну, до того ж, ці москальські ракети, тут недавно по інтернетах пройшлось, для багатьох чомусь це стало відкриттям, що ця крилата ракета 101-ша, вона йде і наводиться по портрету місцевості. Тобто в неї стоїть там спеціальна система оптична, яка при польоті сканує місцевість і порівнює її з закладеним оцим портретом місцевості, що її в пам'ять закладено. Відповідно, вона може коректувати свій польот, звіряючи реальний рельєф місцевості з тим, над яким вона проходить. Це дає можливість виходити на ціль під плотною дією там РЕБів, в общем, повністю погашеної там спутникової навігації, і навіть при якихось там збоях інерційної системи. Що вона по розрахунку йде, розрахунок накоплює помилки, то от порівнює рельєф постійно з тим, що в ній в пам'яті, причому навіть не на всьому польоті, а там, допустимо, на якомусь конечному участку, там, в якихось там 100 кілометрів, наприклад, воно включається і починає коректуватись. І, відповідно, якщо ця система зустрічає тут велику хмару диму, то та ракета ніхера не розуміє, де вона летить. Плюс, якщо це ще подавлено ребами, їй спутникова навігація, то вона далі пиздує тільки по розрахунку, і там прильот вже буде, плюс-мінус точності і розрахунка, якийсь лапать, При змозі коректуватись по рельєфу, вона прийде практично точно в ціль. Тому ото москалі суться і накривають свій тот мост, кожен раз. Там не шашки, там стоїть ота димова апаратура, яку врубають і повністю задимляють оце діло. В общем, я у нас по тилах ще жодного разу не бачив, що хтось, осознав, що треба таки теж оце робити, Воно, ніхера не стоїть, ці діла. До речі, якщо взагалі нічого не знайдете, то є якісь гражданські оці димові шашки для страйкболістів і тому подобне. Не купіть хоча б їх. Воно там з картону, ця металева, ця ж військова і ця військова, їх хер промочиш особо, особливо оцю, Та може відсирівати. Покладіть її в кій-то зіп-пакет, пару тих шашек засуньте в підсумок, коли буде жопа там ото ФПВ або шо, навіть то пригодиться, В общем, тилові об'єкти теж навіть зараз має сенс задимлювати. Особливо від 101-ших. Плюс, опять же, бачили багато відео, де наносяться удари всякими ланцетами і прочою дручю, на відстанях там 40 кілометрів від лінії фронту. На цих відстанях те саме, Аналізатор побачили, як протидіяти, Що в воздухі є ланцети, сходу, закутались в дим, і все, не бачив він, стоїть облако дима, весь його той машинний зор, автонаведення, пішло по пизді, воно вже, ніхера, кроме диму, не бачить, і ні на чого навестись не може, А літати, отут округами вічно, воно теж не може, У нього акумулятор вже пропиздував досить багато, у нього там вже, якісь хвилини, що він ще може покружляти, а потім треба взриватись, Так що на, скажімо так, нижньому рівні, що можу нарекомендувати, на вищому нехай наші вищі думають,
А на нижчому хлопці я рекомендую перший аналізатор спектру, щоб був, блядь, щоб ви бачили, що в небі твориться, блядь. І щоб були дими в підрозділі. Або на техніці, або дещо. І прикриватись цими димами, ну, по максимуму. Штука дієспособна, штука ніхера не потеряла актуальності. Штука працює. Так, все. Все буде Україна.